Дітки виступати будуть. А які діти? Янголятка. Мені 12 років. А що ти сьогодні робитимеш тут, Антон? А я роблю на вальс шарти. І по казочку про рибку. І витягнувся. А я стати кабуном. Це перший виступ вашого сина? Ні, не перший, мабуть, що й не останній. Йому подобається виступати? Так. Подобається. Все. Аутизм – це найбільше, де ці дітки можуть бути абсолютно зазбереженим інтелектом і навіть досить високим. Але в них є така, навіть не проблема, а є певний нюанс в комунікації і в соціалізації. І це дуже важливо для них вийти на сцену, проявити свої таланти, що розкриває людей, сцена, театр, так? Це надає більшу комунікацію їм, допомогу в розкритті. Це маленький звітний концерт громадської організації «Янголята». Це дітки з аут-синдрому. Меседж в тому, що треба робити добро, треба сприймати людей такими, які вони є. Треба адекватно реагувати на таких людей, вміти їх підтримувати, давати їм можливість далі розвиватися.